На 9-му каналі час новин культури, і сьогодні на вас чекає незвичайна програма, не така, як завжди. Ми відмотаємо плівку пам'яті на відмітку 31 серпня і віддамося у полон спогадів. Для нас вони приємні, їх багато, а отже, не бачу причини не поділитися. Спеціальний випуск для шановних любителів джазу, фестивалів і коктебелю. Фестиваль «Джаз-коктебель», день третій. Але перед весільно-похоронним балканським щастям було багато інших цікавих виконавців. Відкрив коктебелівську нью-сцену гурт «Джаз Денс Оркестра». Ці росіяни переробляють і співають відомі хіти. Іноді виходить навіть краще за оригінал. Очень многие, например, Ace of Base, они очень с большим удовольствием послушали наши переработки вот, All That She Wants. Они просто были в восторге, писали огромное количество комментариев. За танцювальним джазом на сцену вийшли французи. Чек створив одноіменний проект одразу ж після минулорічного фестивалю. І не зміг не приїхати знову за чудовою атмосферою та природою взамін на власну творчість. Я можу чути музику, чути, як співають птахи. Ми, музиканти, часто слухаємо музику природи та оточуючого. Вони змішуються. Це нас надихає. Ми відчуваємо, що ми частина цього. Ми не творці, ми як передавачі. Ми просто перекладаємо світові ті речі, що ми відчуваємо. Прекрасний, чудовий фестиваль. Ми познайомились з російськими артистами, яких не знав досі. І вчора їх для себе відкрив. І я сподіваюся, що сьогодні ввечері відкрию щось для себе знову. Я радий бути тут вперше. Це тільки початок нашої історії з українцями. Самий початок, але це дуже хороша, добра історія. Закохані в Україну та українців музиканти Чеку сипали компліментами і вільно гуляли серед простого люду. І не лінувалися роздавати автографи після успішного виступу. Супа там, де я не кекаугав, там, де я не кекаугав, ти та нода іле, ти та нозда вана іле, не вупивані, кесе єда геї. Чек, до речі, француз, що вільно говорить англійською, а ще й непогано знає російську. Я говорю по-русски чук-чук, чук-чук. Not so good. But I can understand. Не дуже добре, але я розумію багато слів російською. Я вчив російську в школі, але вже забув її. But I forgot it. Хто російською володіє досконало, це пітерська Саша Алмазова з нон-кадензою. Але і вона на фестивалі порадувала мовними експериментами, заспівала пісню з репертуару гурту «Воплі» від Оплясова. Забави,
Надія шведського джазу Магнус Лінгрен сідав за клавіші, брався за саксофон і радував флейтою. Щоб шаленій в натовп, їй би вистачило просто вийти та просто стояти на сцені. Нет слов. Спасибо огромное. Дякую. Щиро дякую. Спасибо. Аби побачити свою улюблену Ніно перед ню сценою, зібралась рекордна кількість людей – 10 тисяч. Магічна жінка Ніно Катамадзе славиться не тільки неперевершеними композиціями, а й супервластивістю викликати на джаз-коктебелі дощ. Дощу на виступі Ніно не було. Поперіщило трохи вже під кінець концерту на весільно-похоронний оркестр Горана Бреговича. На сцену музиканти пробиралися крізь щільний натовп, а їхній лідер вийшов уже пізніше. Резидент Франції, його слав за свідомістю та амбасад балканської культури за прізвиськом викликав справжні дикі танці, що простяглися далеко попід сценою. Так збуджено концерт 31 серпня влився в 1 вересня і на весільній, а не похоронній ноті завершився. Маю нагадати, що не дістатися нам Планерського і не показати вам ані Бреговича, ані Катамадзе, ані Ляпіса з його робокопом, якби не Придніпровська залізниця. І це не реклама, а просто щира подяка пану Олександру Момоту, що підкинув нас до пункту назначення. Вам я дякую за увагу та обіцяю, що всі наші культурні рубрики у наступних випусках повернуться на свої місця. Смакуйте життя і побачимось!